Володимир Шмаченко – військовослужбовець. Зараз йому 27 років, 8 з яких присвятив службі в армії. На Донбас пішов у 2015 році. Каже, до захисту країни рвався сам. Нас починали бити і в 4 утра, і в 3 утра, і в 2 ночі теж били. У нас немає розписання. Ми могли теж сісти, обідати. Простой человеческий обід. І вже могло прилетіти нам во время обіду, що ми не успевали ні покушати. Бувало таке, що і сутками не кушали, тому що не було можливості. Володимир пригадує, той час неабияку підтримку мали від волонтерів, що привозили допомогу, подарунки та моральну підтримку. Дитячі рисунки, що для нас це було. От вроді би листочок, а це дитячий рисунок. Він рисувався з чистого серця. Я попривозив їх дуже багато вдома. Я показував своїй дочці, показував. І дочка мені рисувала теж рисунки. Я показував, що мене теж папа підтримує іншими рисунками, інші діти. Все було приємно, дуже сильно було приємно. Це підтримка. Ніхто не розраховував з самого початку війни, що така буде підтримка. Та розраду Володимир знаходив і в своєму хобі. Ще з підліткового віку він пише реп. Як говорить сам, музику для вулиць. На війні цим розважав своїх побратимів. Це моя конституція, це моє право. Ще хотілося, щоб кожного це хвилювало. Я боєць, я патріот, я Україна син. Я встиг побачити життя, щоб ти у мирі жив. Знай, ми обрали неньку, а вона обрала нас. Це Україна, братику, вона відкрита для нас. Я українець, так, і є у мене право на мелодійну мову та свою державу. Брал гитару в руки и пацанов прикалывал, да, на ходу сочинял, было такое, что да. И в сторону агрессоров тоже рассказывал он своим ребятам, кто они такие. І з чого вони зроблені. Раніше Володимир писав російською. Війна змінила і це. Тепер пише виключно українською мовою. Для нього, каже, це задача не найлегша, бо вчився в російськомовній школі. І будуть гарнити стерці, країні мили, ти маскали, куші гридиш нам, слава Україні. Тут всі за одного, та оті за всіх, той, хто на нас пішов. Після війни Володимир продовжив складати вірші. Зараз він військовослужбовець повітряного командування «Схід». А свої треки записує просто у військовій частині, в імпровізованій студії. Ділиться, творчість допомагає відволіктися від негативу. Я просто говорив за всіх ребят. Я говорю своїми словами за всіх ребят, які знаходяться там і які знаходяться тут, після того, як побували там. І я, щоб не натворити якогось, не набідекурити, як говориться, беру ручку, беру тетрадку, сижу і пишу, і просто виливаю все на листок. Я українець, так, і є у мене право на мелодійну мову та свою державу, на незламний прапор золотисто-синій, і я пишаюся, що живу в такій країні. Я українець, так, і є у мене право на мелодійну мову та свою державу. Владислав Яценко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Я пишаюся, що живу в такій країні.